Ай, красота! Друзі, добрий день! 8 травня на вулиці. І у нас сьогодні по плану рибалочка на товстолоба. Банда, вже вода досить прогрілася і починає потихеньку клювати товстолоб на технопланктон. Як я казав, це така сама недорога і сама така прикольна рибалка. Для цієї рибалки потрібен гарний технопланктон і гарні такі потужні снастюхи. Все, ніяких ні прикормок, ні сигналізаторів, нічого не потрібно. Чіпляємо, закидаємо і гарні оснастки ще потрібні. Коротше, зараз все покажу і будемо пробувати сьогодні ловити товстолобів. І товстолоба ловити ми будемо на технопланктончик. Топовий технопланктон на сьогоднішній день – це краще, що є на ринку України. Це технопланктон від компанії Molytrix. Колись я його катав із Сонькою, пам'ятаєте? Дівчина була в мене відео, Соня, то навіть вона там валила цих товстолобів такі по 5, по 7 кілограм клювали. І 15 хвилин і покльовочка. Так що на цей і будемо, ось дивіться, різні смаки, згущене молоко, водка, динаміт. І ці Molytrix-и, дивіться, які сумки прикольні зробили. Опана, під цю рибалочку, тут у мене також ось різний. Вони ці технопланктони, є і здорові бочонки, є поменші. Це з великі бочонки, такі, що будуть годинок 5-4 стоять, оці желізно стоять, я вже їх катав, вони 3 години без питань у теплій воді стоять. Так, зараз, що ми зарядимо? Ми, мабуть, менше, бачите, я вже ловив з клубничка, тут топлене молоко, да, які тут ще є, це ця бомба, коротше, і плюс, друзі, Molytrix-и, вони роблять ще і оснастки. Самі правильні оснастки на товстолоба. Є на один гачок, мені подобається на один гачок, а є ось остання оснастка, яку вони зробили в цьому році. Зараз вам покажу, сама така правильна оснасточка, шикардосна. Опс, я вчора також вже їх катав. І зверніть увагу, оснасточки йдуть на мотовильцях, на фірмових мотовильцях Molytrix. Бачили, все продумано. О! Ось в цьому році Molytrix-и зробили таку оснастку на два гачечка. Тобто тут два гачка, бачили, друзі, і можна чіпляти сюди. Якщо ви хочете, щоб швидко товстолоб підійшов, то чіпляєте два технопланктона. Ось сюди один, сюди другий. Зараз все вам зразу покажу. Тут у нас повідки стоять на таких застіпках. Тобто застіпку відчепили, зняли стопорок резиновий. Ось ми, опана, беремо, стоять. О, укроп поставимо, поки ще товстолоб не сильно бере, укроп класно працює. Ставимо, дивіться, застібочку, тобто стопорок резиновий. І, опана, пристібнули повідець. І це воно так буде. Якщо на хвилях там технопланктон вимивається, дається, і цей отвір стає більший, то наш стопорок буде його тримати. І так само можна два, як я кажу, два штучки ставити. Так, раз, чик. Це хто хоче там швидко, щоб воно гарно пилило, той ставить два. Я взагалі то по товстолобах, от я скільки покатав, пам'ятаєте, то старі оснастки з двома гачками, там де і шпиці зроблена та штука. Опана. То я перейшов, попробував Molytrix оснастки із одним гачком, і мені більше подобається один гачок. А тут ось можна два, бачили? І не потрібно нам ніяких цих, як вони там, паличок кукурузних, нічого сюди не потрібно. Так, ну я ж кажу, я люблю із одним гачечком, так що ми, мабуть, зараз одненько знімемо, що зручно, швидко тут все знімається, так раз, опс,
в одного зняли гачка. Все. І можна з одним гачечком закидати. А можна і поставити гачок, один буде збоку, ну смисл з нього. Ось один технопланктон і один гачечок. І мабуть ми поставимо все-таки оцей зелений, я хочу поставити. Чи хай стоїть, що ми поставили? Топлене молоко? Да, мабуть, ладно, хай стоїть це, закидаємо. Так. Повідець тут я зробив його, повідець тут я сам зв'язав. Він йде десь 15 сантиметрів, тому що молітрікс робить 10 сантиметрів. Я хочу спробувати трошки довший. Ну, експерименти. І, друзі, дивіться, я на Товстолоба використовую гачки від компанії Гюрза, які я вже із моєї практики саме краще вони, саме краще вони працюють. Це значить отакі самозасікаючі Mutsu Light. Ось мої самі любимі, Веки DS Hook, потім White Gap 6 номер і White Gap 4 номер. Ну, а це ж ті ж самі Mutsu Light. Зараз у мене тут стоїть, стоїть Веки гачок. Він такий, бачили, він не маленький і тоненький, і дуже гарно буде Товстолоб його всасувати. Раз, і він повинен йому влітати у рот. Так, тепер по оснасточки далі. У нас тут маленький грузик, да? І вище здоровенний поплавок, плюс стопорки, плюс три стопорка, щоб регулювати глибину. І такий круглий груз якор, який буде тримати на місці наших поплавок, щоб він не плавав. О, от так це все буде. Тепер які палки ми використовуємо? Можна використовувати, друзі, коропові, тобто карповики, але я скатав наші кормачкові вудочки, вони досить потужні. Ви ж пам'ятаєте наших, ті, що ми на кормачки ловимо, я вже називав їх міні-карповички, це Calypso Proxima. У мене вони є 4 штуки в розмірі 2,70, і один я узяв, добрав, вони мені наскільки сподобались, що я іще одного добрав, використовую його діпера кидаю, використовую його під спомби кидати, і я його взяв трошки довше, 3-метрового, покатав, шикарно, сподобалось, ну бомба. І тест у них, тест у цих удочках, друзі, від 50 до 170 грам. Я їх навіть на сома використовував. І, значить, катушечка тут стоїть, також досить потужна катушка. Calypso Modus називається. Вона там 5 плюс 1 підшипник. Що, катушка шикарна, зручна, потужна. І дивіться, 0,23 шнура PowerPro-сю, да, влізло 220 метрів, друзі. Представляєте собі? Плюс тут, що прикольно, класно працює фрикціончик, шикарно працює, як у дорогих карпових катушках. І у цих катушках кругла кліпса, кругла алюмінієва підпружинена кліпса. Тобто ви, як будете кліпсуватись, не будете обрізати свої жилки, там, шнури і тому подібне. Так, ну що, перше закидаємо нашого 3-метрового. Опа, через американочку його. Чіпляємо, ловити будемо Товстолоба поверху. Він зараз он ходить, дивлюся, поверху. Чікс. І народ, під Товстолоба ловити можна ловити як шнуром намотаним, так і можна жилками. От щоб діпера і спомби кидати, то я накрутив сюди шнура, а на остальних удочках у мене жилка. Ну зараз покажу, зараз цього ми закинемо, хай летить, а потім остальні я вам покажу. Бульк, вставай. О, дивіться, як гарненько стоїть. Бачили? Закидаємо другу оснасточку. На другу оснастку я поставив цей укроп, шалений укроп. Також з одним гачечком. Два не будемо, хватить нам одненького.
І тут уже у мене спінінг 2,70 його розмір. Між іншим, друзі, якщо ви там будете рибачити і вашим, і нашим, то тобто і на кормачки, і сомів там ловити, і на товстолоба, то беріть палки трьохметрові. Я взяв 2,70, у мене вони в чохол чітко лягають, гарно лягають, то вам рекомендую трьохметрові, ну, чим довше, тим далі буде кидати. І тепер, друзі, тут все ж те саме, Calypso Proxima 2,70 до 170 грам тест у нього, катушка ж та ж сама, Calypso Modus, тільки що, що тут у мене намотана жилка. Жилка оранжева флюоресцентна від компанії Tandem Base. Самі шикарні флюоресцентні оранжеві жилки. Вона у мене тут 0,35 мм. І коли ви кидаєте важкі грузи, от я на сома там кидав 100-грамові, то щоб у вас не відривалися, не відстрелювалися оснастки, так само якось на товстолоба, там же оснасточка вона така нелегенька, то я плюс намотую сюди шок-лідер. Шок-лідер у мене тут 0,36 мм. О, до жилочки шок-лідера ставите, і все у вас тоді добре. Ну що, пуляємо другого. Зараз побачимо, як 2,70 закине, далі чи не далі. Ну він якщо і ближче закине, то там приблизно метрів 10 різниця буде із трьохметровим. Так, а в цьому чехлі у мене зібрані окремо мої старі снастюхи на товстолоба. Чисто на товстолоба, от дві палки в мене, бачили, заряджені. Так, де моя тут одинарна? Ось наші старі оснасточки і шпиці, і ті, що я вам казав. Пам'ятаєте, друзі, де два гачка, там кукурудзяну паличку потрібно ставити. Оп, але в мене є тут, опа, і... З поза прошлого року мулітріксовська на один гачок зроблена. Ця мені саме більше сподобалась. Зараз я вам її зберу. А ось, друзі, як виглядає сама моя любима оснастка. Все, ну, майже все те ж саме. На відводі стоїть поплавочок здоровий. Грузик, якор, між іншими, грузики, якорі, я використовую всі 40-грамові. Бачили, чик. Там уверху стопорки, якими ми регулюємо глибину. І тут, дивіться, отака шпичка зроблена. І один, всього-навсього один гачечок. Оце моя сама любима снастюха. Тут все просто. Ось от сосочка, бачили, надіта. Ми знімаємо цю сосочку. Повідець і сюди накручуємо технопланктон. Зараз ми його накрутимо і покажу. На третій, мабуть, поставимо цей здоровенний технопланктон. Динаміт називається. От такий динаміт. І він у нас тут пряжене молоко. А є ось ось водяна блоха. Поставимо. Чи що ми поставимо? Чи водку поставимо? Цікаво, як то воно, водка буде працювати. Коротше, що ставимо? Що ми поставимо? О, в мене ось тут вже є водка розпакована. Давайте поставимо водку, побачимо, що наші лобаті скажуть на рахунок водки. Так, тепер, як ми заряджаємо? Ось одна шпичка. Відкрутили, поставили. Закрутили. І тут повідець у нас із такою сосочкою. Просто ось надіваємо, наділи цю сосочку. Раз, натягли. О, все. Гачачок на місці. Гачачок тут векий, але меншим розміром, чим ті, що в мене тут є. Все можна закидати, дивіться, як, друзі. Бистренько, все швиденько, нічого не буде путатися, все по-простому. Опа. Погода в нас, звісно, трошки не на товстолоба. Нас похолодало, вчора пішли дощі, бачили, знову дощ починається. Буде клювати, не буде. Я вам дивлюся, людей тут з ночі сидить.
Там також у когось поплавки стоять. Малий їхав, всі сплять. Всі поки в палатках, нічого не клює. А щоб не скучно було сидіти, мабуть, зараз кинемо два кормачка. Підловимо якоїсь їди, там якихось карасиків. Коротше, мішаємо прикормочку і попробуємо ще й за карасиками пополювати. Да? Під кормачки в нас вже є відпрацьована формула прикормки, яка працює по всіх водоймах. Значить, беремо основа сипуха, інтеркріль, карась, часник. Шут. Раз. Туди додаємо молоті антарктичні креветки обов'язково. Це кріль називається борошно. Опа, борошно молоті антарктичні креветки. Без нього взагалі вже всі рибаки з дому не виходять. Я також. Опс. Туди додаємо кращих в Україні зернових від компанії Трикабайс. Мікс подріблений часник. Тут мілкі зернові, якраз для карасика пішов. Те, що потрібно, у Трикабайса є гарна перемелена, перебита, жарена макуха, макухи. Туди сипемо, ось вони упаковочку поміняли, засипаємо макушки туди, раз. І, друзі, самий мій любимий, самий головний, один із головних інгредієнтів – це перебита перемелена конопля. Коноплю люблять усі, і також і рибка її любить. Добавляємо туди конопельки. Оп. Конопля повишає у рибки апетит і повишає в неї метаболізм. Тобто рибка, навіть якщо вона і не кормиться, але якщо вона спробує коноплю, все, у неї нападає жор, і вона потім починає кормитися і починає клювати. Вона... Під кормашки, коротше, я взяв дві палочки. Все ж те саме майже. Calypso Proxima 2,70, тільки що тесту трошки менше. Тут від 30 до 120 грам тест. Ну і катушечки ті ж самі. Calypso Modus, жилочка 0,35 мм, Tandem Base. На одній ось іде є шок-лідер, на другій нема. Ну, під кормачки шок-лідер не обов'язково ставити. Це тут в мене шок-лідер стоїть, коли це остався він після того, як я сама ловив. Блін, друзі, палки ці взагалі універсальні, шикарніші ж палички. Подивіться, вони що, кидають класно, рибку виважувати шикарно. І плюс, ну, вид такий прикольний, рознесені ручки в них, зручно закидати, що оця ручечка, бачили, зроблена конусом рознесена, її зручно тримати, зручно кидати різні там приманки, насадки, оснастки і тому подібне. Так, заряджаємо кормачки. Так, я так зрозумів, кльом такий гарний, що одні вже уїжджають додому. Рибаки, ми тут тільки розкидаємося, люди вже додому їдуть. Це вони з ночі були, ніхрена видно не ловиться, не тікають. Ну нічого, ми будемо упиратись. Хопана! Де наші тут кормачки? Убойна штука по карасиках, кормачки, клуб рибаков. Ех, блін, ох, убойно, вже всі знають. Це що, друзі, єдине, що скажу, що остерігайтесь підробок. Дуже багато підробок на наші кормачки клуб рибаков. Такась настюха простенька, да, пружинка, два гачка, грузик 40 грамів, клуб рибаков. Все, а рибу просто, блін, убиває. По карасиках це краще снастюхи не знайдете. На гачечкам там стоїть польський пінопласт. Я вже казав, його прозвали пінопласт Михайлича, то ми так і написали. Він окремо продається. 10 таких шариків, які напитують різні вкуси, запахи, смаки. Пінопласт Михайлича. Це він, ставимо його на крючечки. І вперед. Зараз пропитаємо наш пінопластик одної секретної субстанції. Опс. Давай, марся. Це, коротше, новий активатор кльова. Убойна штука, я його катаю зараз. Потім вам покажу і розкажу. Якщо мені сподобається, то я і вам розповім.
Поки що експериментуємо з ним. Ну, зроблений шикарно, запах шикарний, тримається шикарно. І плюс ця штука із натуральних продуктів. Тут нема нічого, ніякої хімії. Все, заминаємо кашку-малашку в наш кормачок. Ей, очки які гарні. Ну, диви, йо-моє, так за пальці. Те є корневої. Дивіться, як чіпляється, самі чіпляються. Це гачки від компанії Гюрза. Шину XC називається. Самозасікаючі гачечки. Просто бомбезні гачки. І вони не тільки карасиків тримають, друзів. Я ловив ними коропів. До 5 кг взагалі без проблем витягуєте. Ну, якщо з головою, я і 7 кг ловив на ці гачки. Але це вже потрібно, ну, поупиратись, тому що гачечки, це ж гачечки під карасика, не коропові, а під карасі. Ось ці гачки, шину, Гюрза, шину 6-го розміру. Ну що, закидаємо наш кормачок, я ж кажу, зараз два покладемо, нехай лежать. Хоч карасик зараз віднерестився і не ловиться, але ж, ну... Будемо надіятися, що ми щось піймаємо. Да? З такою прикормочкою. Чук, з такими снастюхами, як у нас, повинен ловитися. І да, друзі, оригінальні кормачки «Клуб рибаків». Шукайте в магазині «Террафіш», в магазині «Карпзандер» або в магазині «Клуб рибаків Шоп». Вони продаються тільки, оригінальні наші кормачки, продаються тільки в цих трьох магазинах. І другого кормачка, мабуть, я кину сюди, під самий берег, біля очерета. Рибка після нересту зараз під берегом, ото там, нехай і стоїть. Друзі, ушов поплавок один. Ушов поплавок. Опа. Перший лопатий, ніфіга себе. Блін, що ж це він потягнув і не засікся. І не засікся. Поплавочок утонув і нашов на зелененький. На зелененький. Ой, дивіться, яке в слизі все, бачили? Чогось не засікся. Я його пізно побачив, мабуть, що він утонув. Ну що, тут ще осталося. Закидаємо його. Нехай далі він там і пилить, правильно? І клюнув на тих, що саме ближче до берега стояв. Цього, що ми, мабуть, ані не самого першого, самого другого ми його закинули. Ладно, закидаємо назад. Ну, прикольно вже була покльовочка. Клас. Опа, друзі, і наступний пішов, цей, що другий закидав. Утонув поплавок. Бачили, як утонув? О, дивіться, як дергає. А? Що ти, є там? Є. Опа. О, друзі, спрацював технопланктон. Я ж кажу, що тут головне, щоб був гарний технопланктон і гарні оснасточки. Блін, клас. Клас. Розпочинаємо сезон товстолоба. Іди сюди, друг. Клас. Так, а ну, де ти там? Ось якраз він почав сипатись, я ж побачили, ти що першого закинув спочатку, ні, оцього першого я закинув, а того другого закинув. Технопланктон почав сипатись, а ну, який він там. Ми здорові, маленький. Обана! Головастик. Друзі, чикс. І дивіться, тут скільки він стоїть. Хвилинок 40, майже нічого ще й не висипався. Дивіться, який головастик. Коротше,
Голова і хвіст, та не дергайся. Але ж перший. Стій, братан. І там, де один гачок. Те, що я вам казав. Один гачок – це просто бомба. І вони тоненькі, ці гачки, вони хорошо йому заходять. А сидіться як, а? Досігся. Так. Першого, кажуть, не можна відпускати, але ж, ну що тут його кілушка, блін, та яка кілушка, тут його і кілушки не буде. Давай, за папою, за мамою, за бабусями і дідусями. Іди. Бульк. Клас. Так, а що ми сюди ставили саме перше? Бомбу, яку ставили, да? Коротше, він не висипався, так що його і закидаємо, назад закидаємо цього ж самого. Хай сипеться далі, він якраз почав сипатись. Бачили, друзі, все то столо вже почав клювати, тільки що не сильно здоровий. А поплавок чітко тільки навівся на нього, дивісенький бум і ушов. Так, запулім. Ух, як гарно кидай. Бульк. Друзі, традиція не зміняємо. За першу збиту з нашого чарівного термоска потрібно жахнути чайка, да? Я у Ярика, у сина забрав його серебрісто. Десь свого чорного в гаражі поклав, не можу знайти, йовки-палки. Коротше, за першу збиту, за початок сезону на Товстолоба, будьмо! Всі ж знають, що в мене за термос, а? А ну напишіть там коментарі. І між іншим, в кого немає, без цього термоса взагалі на рибалку не виїжджайте. Вони є в магазині Terrafish у Діми Лємеша. Оставлю вам посилання. Ну, тільки жахнув за першого збиту, все, зразу рибалочка йде. Або якщо риба не клює з термоска, жахнув чайка, все, зразу починає клювати. Ну це ж ви і самі вже знаєте, ви самі це бачили. Це я не шуткую. Йо-моє, тут на кормачок опустили. Ви подивіться, геть опустило на нас, якась риба пішла. Блін, так опустило, нічого нема. От не люблю я покльовки, коли на нас іде. Коли на нас іде, воно хрен засікається. Ну так конкретно опустило, бачили? І під берегом щось клювало. І далі щось клюнуло. Ну, я думаю, на таку прикормку, щоб воно ще не клювало. Ху, що прикормку вижерли. Так, заминаємо. Бачили, друзі, як другий втонув на нашу стару снасть. Ну, не виниряєш? Не виниряє. А ну, на нашій старий спінінг. О, красота. Красота. Ага. Зараз побачимо, як він там клюнув. Воно ж, коли тянеш його з поплавком, то воно не сильно понятно, який там розмір його. Там поплавок сопротивляється, як товстолоб. Але ж головне, що клює, друзі, що він клює, вже клює, коли у вас хороший технопланктон. Я ж кажу, це топовий, це просто кращий технопланктон, який сьогодні є. Хто ловить товстолоба, візьміть, спробуйте. Опа! Що, знов головастик? Знов головастик клюнув. Так, і путає нам сусіднього ось спінінга. Зачепив? Ні. А ну, да. Знову у нас там головастик. Головастик, іди сюди. Опа. Опс. О, і на той здоровенний технопланктон клюнув. Бачили? Голова і хвіст. Голова і хвіст. Ох, який головати. Бачили, як гачечки ці? Один гачок і не потрібно тих 10 гачків. Він дуже гарно оцей веки пробиває. Він тоненький, легенький, він його гарно всасує. То стій. Стій, зараз тебе відпущу.
Ай ти ямає. Давно таких маленьких не ловили. Тож як ловили, помните, Сонько, ми як ловили, то такі були 5-7 кілограм. Ну нічого, потрібно з чогось починати, будуть вони і більше пізніше. Давай, друже, йди. Шик, по папу і по маму. Технопланктон ще не висипався повністю. Половинка тільки висипалась, бачите, можна його закидати, як буде ще працювати. Чук. Клас, а люди сидять, тільки що хазяїн приїжджав, каже, ніфіга ні в кого, щось каже, зовсім нічого не ловиться. А чи ось вам показатель гарного технопланктона. Ух, полетіло. Бульк. Ой-ой-ой, як тут клює, як тут клює. Опа. І що, знову мимо? Та що ж це таке? Що це воно там клює? Якась плотва собака дергає чи що? А ні, щось є. А ну. Фу. Єтерний бабай. Друзі, от вам і карасик. Ой, а який він червоний весь. Весь у кліщах. Ай-яй-яй, карасик такий жаровий, бачили? Ну ці кліщі людям не страшні, але ж ну такий він з виду негарний. Так, ну що так крючки чіпляються з руки? Ладно, цього викинемо. Може якийсь кращий клюне. А? Їда. Їда і така це. Откуда ці кліщі беруться? Ви подивіться, бачили які кліщі? На рибі, йо-моє. Іди, гуляй, лічися, йди, в лікарню сходи. Я ж кушу на нашу прикормочку. Опа! Шикарнішу прикормочку, даже больні карасі і ті клюють. Який лежить там больний, але щує, ніфіга собі. Прикормка така шикарна, думаю, треба вставати з кроваті і йти клювати. О, і з-під очерета клюнув, з-під берега. Значить, нехай там і стоїть. Поки карася витяг, я вже не бачу четвертого поплавочка. Піднявся вітер, поплавка не видно, що втонув, утягнув. Це той, що цей спінінг, яку я останнього закинув. А? Є ти там? Ку-ку. А ну підсікаємо. Опа, о, друзі. О, це ж... Гай друге діло, що засіло. Товстолоби клюють, ви бачили, круче, ніж карасі. Щось так зразу становилося, надавило. Ух, єдрюніш батоніш. Іди сюди, братику, товстолобику. Крутяк, крутяк. Я ж кажу, товстолоби круче клюють. Чим карасі. А зараз чим далі, чим тепліша буде водичка, тим краще вони будуть ловити. Тоді взагалі тільки закидаєш 15 хвилин і покльовочка, і вони клюють. Ну, який ти там, ану покажись. Опа, тут я глибину був більшу, ті поплавки стоять 30 см від поверхності, а цей метр, трошки більший. Бачили, який підсачку потрібно брати і на ту, на, як він ти, на зелений технопланктон. Як це він? А, укроп, скажений укроп називається. А ну витягнемо його, піднімемо на тому гачки. Тоненький гачок. О, ну, давай, вилазь. О, буксірую. О, витягнув. Вибуксіру. Ну це вже щось. І це гарно гачки його січуть. І це бачили? Засікай. О, друзі, дивіться, які. Ось що значить, чайка жахнули. І по папу, і по маму тих послали. І такий, ну навіть не півторачка, навіть двушка тут десь буде. Ну, збільшуємося в розмірах, це вже крутяк, да, братико? Що ти скажеш нам? І тебе відпустить? Так, не питання. Відпустимо, якщо ти нам більше позвеш. Я б оце, щоб кілограмчиків 4-5, то
Взяв би сельодочку зробити. О, гарні гачки, бачили? Січуть його і тримають. Витягнув під горку, тут такий берег крутий. Ой! Все, улетів. Ну, блін, третій був. Клас, бомба. Так, і це ми вже ж піймали на всі, на різні смаки цього технопланктона. Бачили? Він працює весь. Весь. Я його також катав раніше. То усі смаки працюють, ну, бомбезно. Опа! А ви там уже собі підбирайте, кому що подобається. Ну що? А ну клюнь такий на сельодочку кілограмчиків на 5. Клюнеш? Дивіться, метр глибина, бачите, ну видно там стопорки як стоять. Так, відправляємо за п'ятеркою. Ні, ну нехай, може і десятка нехай клюне. От десятки будуть руки боліти, а от п'ятерочка якраз би нормально. Давай, п'ятерочка, клюнь. Бульк. Ох ти, йо-моя, тут хтось клює. Як не товстолобе, то карасики клюють. Ух, як пішов. А ну, гарненький. Карасевич. О, а ні. Карасик гарненький, ну теж такий. Весь в краснухівці. Єва, ти подивіться, друзі. Але що? Надо буде взяти пару штучок. Почисти і пожарю. Я ж кажу, воно людям пофіг. Просто вид у нього такий непрезентабельний. Ну і хрен з ним. Бачили, що робиться? Плюс, опа, пінопласт помазав секретною субстанцією. І дубасять, дубасять карасики. О, іди там у відерці, плавай собі. І знову поплавок утону, опа, і тяне. Бачите, як тяне спінінга. Ох ти. Ого. Це на цей там, де здоровий був клюнув. І знову утонув. Я на нього і дивився. Стояла камера наведена. Воно там щось плавали, вони вокруг нього. Плавали. І це тільки камеру виключив, він бам і втонув. О, щось так там. Вручається, впирається, хорошо. Ох, і товстолоби клюють. Я бачили, як клюють. Тільки закидай, і вони клюють. Ось він уже. І тут глибина метрова стоїть. Ну, покажись. Головастик, давай. Опа. Ух. Чусь спініна не збив. Знов головастик. І знов на цей... На зелений, на шалений, шалений укроп працює. Стій, камеру нам не забризкуй. Ну, головастик, але трошки більший цей головастик. Зараз тебе вщеплю. Щас, друже. Але ж прикольно те, що вони ж клюють, друзі, бачили який. То перші взагалі були головастик, а це хоч такий кілуха, може трохи більший. Йо-моє, які маленькі товстолови. Красавчик, ух, і хавали яке. Та йди зараз, зараз відпускаю тебе, йди. Йди, давай, по папу і маму, давай. Вон, друзі, в мене кусочки, я тільки що поперезакидав, кусочки поставили. Зацікаво, якщо їх усі сюди. Різні смаки. А, не влазе. Цей жовтенький. Два тільки влазе. Жовтенький не влазе. От блін. Я думав, зараз всі влізуть. Ладно. Два влізло, вже добре. Вже добре. Будуть краще сипатися. Оп, вони вже натягнуті водичкою. Чікс, а потім тих два. Економія технопланктона, не? Ух ти, йо-моє, оттуда пустило все. Оттуда пустило. Оттуда пустило. І черговий карасевич. Черговий больний карасевич.
Ні, на цьому менше, бачили? На цьому менше п'ятень. Ну давай, друже, другим будеш. Я ж кажу, розмір такий жаровий. Іди в відьорко. І раз клюють, і товсто лоби клюють. Все клює на наші прикормочки. Бомба. Бімба. Йо-моє, тут хотів закинути, там уже поплавок утонув. Ну ладно, зараз закинемо. Зараз закинемося. І так різко, так тільки голову підняв, друзі, є поплавки. Тум! І нема, а то як щука клює прям. Опа, зараз побачимо, на який він там клюнув. Так. Ти тут стій, карасики, давайте. Давайте клюйте. А то товстолоби. Товстолоби клюють, як синька. О, бачили, дергає він спініна. Що, утік? А, ні. Є. Є, дружбан. Ух. Гарно палки ці виважують. Оце то кормачкові вудочки у нас, да? Універсальні. Хоч самі влови, щоб ще сама такого гарного потаскати на ці вудочки. Хочеш, то солоду таскай. Так, іди. Іди сюди, іди. Я ж на цей спінінг, на той 2,70, я там дві бочечки прицепив, закинув. І закинув, це ж вони по 90 грам. Плюс 40 грам грузик закину. От дивіться, як там давить. Як давить і пручається. Що там, гарний, хочеш сказати? Чи що? Ну, показуйся. О, ну це побільше. І знову на зелений. Бачили? Шалений укроп у нас працює. Це трошки більше. Але ж все рівно не такий, як хотілося б на оселець. Та ну що ти там? Так, потрібно взяти його, мабуть, під саку, не будемо їх мучити. Дай спінінга не будемо напрягати, правильно? Тут берег крутий, трошки незручно. Так, друже, щас. Зараз йди. Іди, запливай. Є. Хопана. Хопана. Та ні, то мені так показало, що він більший, а він ніфіга не більший. Ох, гачечки класні ці мої. Векі. Бачили, друзі? І не потрібно ніяких там два гачка. Ось. Один гачечок, тут один я зняв. І все, все працює. Рибка ловиться. О, поводочок, я тут довше трошки поводочка, бо взагалі-то мулітрикси роблять 10 сантиметрів. Я зробив 15, бо він зараз може підходити знизу, високо не підніматися. О, так. Ну що, брат? Та, блін, я ж кажу, такий також полторуха. Полторачка. Що ж ви такі маленькі ловитесь, а? Це вже який ти? П'ятий вже, да? П'ятий? Так, давай зви бабусю і дідуся, бо якщо ви не будете здорові ловитися, то я вас хрен буду ловити, не буду вас кормити добрим технопланктоном. Ідете ви взад. Хоча, друзі, он по сусідству зі мною люди сидять, не бачу я ні одного, вони не піймали. Ні одного, ні одної поклюки я їх не бачу. Так, давай. Хоп. А ну, давай, так медленно. Шик. Пішов. Клас. Клас, коли воно кліє, тоді воно приємно. Навіть коли рибка не здорова. Ну, ми ще здорову половимо, ми поїдемо на річку Рось. Там здорові товстолоби ловили. Або куди, ще якесь місце. Блін, тільки одного закинув. Тут вже знову цей утонув. Цей що, тут глибина метрова стоїть. Тут, де я два різних технопланктона поставив. Недопиляних. Недопиляних і на нього зразу і клюнув. Ну скільки тут? 5 хвилин пройшло. Так, що там, знову тузик такий нездоровий, а? Де ж здорові лобаті?
Держздоров. І клюю, тяжко, клюю як синька. Бачили, що животворящий технопланктон молітрікс зробить. Я ж кажу, при тому, що люди сидять, скоро вони мене бить будуть. А ми тоді тягаємо цих лобатих. Давай, вискакуй там, оба. Я ж кажу, лобаті, це тільки назва. Назва, що вони лобаті. Бачили? Головастики. Тусь-тусь-ти. Стій, не бризкайся. Не забризкай камеру. Зараз відпущу тебе. Йди. Блін, і крато в столоба. Йди гуляй. О, бачили, ці що два штучки. Я ж тільки закинув. Ну і він зразу клюнув. Так. Це ж він зараз сипеться хорошо. О. Надіваємо, одягаємо гачечка. Так, слизь. Кажуть, потрібно забирати. О, все, закидаємо його. Карасі так швидко не клюють, як, блін, як ці головастики. Бульк. Та це капець. Бачили, як нирнув? Тільки навів, навівся на поплавка, він тільки бум і нирнув. Ого! О, оце вже нібито таке, як потрібно. А може мені здається. Зараз дотягнемо, побачимо. Я ж кажу, лобаті, ну і клюють. Шосинька. Шосинька. От вам і технопланктон. От вам, блін. І техно. Даже він не технопланктон називається, він якось там фіто чи фізопланктон називається по-правильному. Ну, ми його називаємо технопланктон. Убойний технопланктончик. А ну, показуйся, братан, де ти там? О, ось він вже недалеко. Як хоче десь кудись піти. Іди сюди. Ого. О, ще й дюргається там. Підсачку. Ну, підсачечку. І головне тут же ж не впасти в воду. Бо тут, я ж кажу, берег такий обривистий. Ну, йди, братику, йди нам підсачку, покажись. Який ти там є. Опа. О, мабуть, самий великий. Що ти там літаєш? Так, да, це, мабуть, найвеликий. А клюнув він на такий ж технопланктон, який схожий на макуху. Це водяна блоха називається, на здоровенний такий. Опс. Так, це ми заряджаємо і в стороночку його. Ого, друзі, оце найвеликий оселедець, пійманий за сьогодні. Красавчик, ну такий, кілограмчики, мабуть, кілограмчиків 3, зараз ми його зважимо, або навіть до 3. Ну, блін, зараз ми його зважимо і поміряємо. Ви знаєте, друзі, що компанія Інтеркриль лінійки зробили прикольні. Да? По нових правилах, тим більше, коли ви на дикарях рибачите, то потрібно мати з собою лінійку, щоб могли поміряти. Так, а ну вміряємо нашого товстолоба. 0,58 сантиметрів. Бачили, 58 сантиметрів. Нема в нас тут товстолобів на лінійки карм, кетфіш. Ні, товстолобів у нас немає. Ну, ми не на дикарі, ми на платніку. Тут таке, тут правила встановлює хазяїн водойми. Господар водойми встановлює правила. А ну, скільки він там важить? Бу-бу-бум! Старі мої китайські віса. Що вони там показують? Я й не бачу. Ага. 2,685. 2,700. Я ж казав, що такий десь трьошка. Ну, все рівно маленький. Так що за бабусями і дідусями. Сельодочка, я не знаю, мабуть, з нього не вийде.
погано буде, хоча б кілограмчиків, щоб 4 він був. А? От йо-моє, я його вже підмучив. Уви, прийдеться робити з нього сільодочку, бо він не виживе, здохне. Зараз будемо його чистити. Чувак, да, йому, короче, торба. Поки ми його мучили, уважили, показували, то столоб така ніжна рибка. Ну, значить, будемо пробувати робити з нього. Ну, а як положи, дивіться, вже й пригає. А? То ти притворився, що ти і здох. Підеш, будемо тебе маринувати. Ось такий технопланктон спрацював. Називається динаміт і водяна блоха. Блін, це просто жестяк. Того закинув, о, винирнув. Цей ось тільки що був утонув. Винирнув. Що, відчепився? Сидиш ти там, друже? Да, він тягає його, мабуть, маленький клюнув. Тяга, бачите, поплавочка як тягає. Опа, утонув, пішов. Коротше, підсікає. Підсікаємо. Раз. Іди сюди. О! Дуже нібито. Нібито щось таке. Щось таке толкове. Ох, і товстолоби, бачив? Бачили, як тулять? Просто капець. Але ж мілкі, блін, такі. Ах, упирається. Упирається. Зранку менше були, бачили, на день трошки більше клюві. Але не набагато, хоча тут є і взагалі гарні. Але ж цей мілкий гарним не дає підійти і клюне. Так, якщо це маленький, то на цьому буде і капець, і хороших мучити. А ну, та ні, такий нормальний. О, а ні. Ха. Так, ух ти, одервався, одервав йому губу. Ну що ти, тікаєш, ні? Давайте я тебе покажу. Коротше, головастик клюнув знову. Голова і хвіст. Такий кіло 200. Вали! Пішов. Звернули, друзі, увагу. Дивіться, вже як печенюшки вони вийшли. Клює на... Саме більше ми сьогодні піймали на оцей зелений. На шалений укроп. На шалений укроп ловляться шалені лобаті. Цього вже, мабуть, і закидати я не буду. Ну, хорош їх мучити. Ця мілочовка клює. Хорош, зараз потрібно ж того почистити. Ні, ну ви бачили, друзі, як валять ці лобати. Тільки успівай закидати. Тільки закидаєш, блін, технопланктон, конечно, просто убойний. Ну ви ж знаєте, Михайлович пургу не гонить. Михайлович тільки показує кращі снасті, кращі насадки, все, що працює, те я вам і показую. Так що, друзі, беріть на озброєння. Між іншим, технопланктон Molitrix і оснасточки Molitrix ви можете купити в магазині TerraFish, вони є. Ну, а хто там не в TerraFish, то можете погуглитися. Коротше, воно в інтернеті є. Ну що, здать вам водойму, на якій ловляться лобаті, щоб хто ще не ловив лобатих, поїхати попробувати. Кажуть, що ночі гарні клюють, що ночі більше клюють. Ну, ночі нема коли сидіти, ночі краще посидіти на якогось там дикого амура, чи на сама посидіти. А ви пробуйте, коротше, банда, я рибачив на водоймі, як воно називається, Ставок Воронецький нібито. Це вели село Малополовецьке Київської області. Ну і що тут ще сказати? Їжу піймали, лобату зараз почищу, два карасика почищу, і або замаринуємо ту лобату, або пожаримо разом з карасиками. Жістя, коротше. Сезон товстолобової ловлі відкритий. Будемо тепер шукати, де піймати гарних товстолобів. Тому що, ну, це таке, трьошки, це для товстолоба зароби. Хоча б, щоб от п'ятерочки ловилося, то вже було б воно супер-бімбо-клас. Так що, друзі, виїжджайте на рибалочку, у кого є змога, ловіть рибку. Товстолоби ловляться, рибка потягне. Ну, карасики таке собі, але ж ну, два піймав, були ще холості покльовки. За товстолобами нема коли ловити тих карасик, бо воно там клює, але ж дивися, утонув поплавок, все, потрібно товстолоба тягнути, біжиш по товстолоба. Коротше, банда, всім бажаю трофеїв,
Хай ловиться у вас рибка. І саме головне, всім бажаю мирного неба над головою. Я на сьогодні з вами прощаюся. З вами був Михалич, канал Клуб Рибаку. І всім пока-пока.